Увечері, після роботи, повечерювши, хочеться щось смачненького до чаю. Я хочу вам запропонувати рулет з яблуками. Готується він швидко, сам легкий, як пушинка, і з'їдається за один вечір. Ідемо готувати. Спочатку я взяла 5 великих домашніх яблук, очистила від шкірки, а можна і не знімати, дивлячись, які яблука, і натерла на крупну терку. Далі беру 4 яйця, у мене домашні. Беріть, які маєте. Всипаю 120 грам цукру і дрібку солі. І тепер все це збиваю до дуже пишної маси. Вона має збільшитися у 5 разів. У мене міксер ручний, старенький, але працює ще добре. Щоб не тримати в руках, я скористалася дощечкою. Тепер одну чайну ложку розпушувача змішую 120 грам просіяного борошна. Борошно всипаємо в збиту нашу масу і обережно лопаткою перемішуємо, щоб наша маса не осіла. Це важливо. У мене пергамент силіконізований, але я трішки змазала вершковим маслом. Яблука дуже соковиті, тому я спочатку віджимаю їх від соку і розподіляю рівномірно на деко. Деко у мене з духової шафи. Далі посипаю корицею. Цукор не додаю, бо дуже солодкі яблука. Якщо кисло-солодкі, можна додати 1 столову ложку цукру. На яблука виливаю тісто і розрівнюю лопаткою. Трішки підбиваю, щоб вийшло лишнє повітря. І відправляю розігріту духовку до 180 градусів на 15-17 хвилин, щоб він зарумянився. Дістаю його із дека, накриваю силіконовим ковриком, можна пергаментом, можна рушничком, та перевертаю. Знімаю пергамент і гарячим закручую в рулет. Це важливо – закрутити гарячим. І залишаю його до повного вистигання. Перед подачею посипати цукровою пудрою, заварити смачний чай і смакувати. Це так смачно!